зі Спартака Трима. Перемогу і мільйон американських доларів на додачу армійцям принесли бразильські легіонери. На початку другого тайму рахунок відкрив Дуду. Однак вже за 6 хвилин спартаківець Роман Павлюченко відповів суперникам класним ударом у падінні. Ще один бразильський легіонер у складі ЦСКА Рамон, скориставшись пасом Юрія Жиркова, забив свій перший м'яч за нову команду. Рятівником спартаківців укотре став Павлюченко, який зрівняв рахунок за 3 хвилини до завершення основного часу. Тут нападнику віце-чемпіонів Росії допоміг рикошет 2-2. Розв'язка настала на останній хвилині додаткового часу. М'яч у ворота Спартака переправив Жов. 3-2 на користь ЦСКА у підсумку.